Він мріяв стати ветеринаром, але став професійним військовим. Після демобілізації пройшов шлях від дільничого до заступника начальника райвідділу міліції, вийшов на пенсію. Тільки-но Крим був окупований росіянами, пішов добровольцем. У складі 13-го батальйону тероборони Чернігів боронив країну на Луганщині в першій ротації. Друга ротація закінчилася швидко. Під Дебальцевим у Вуглегірську майора було важко поранено. Райцентр Чернігівщини Козелець. Тут живе Сергій Великохатній з родиною. До нього час від часу приїздять бойові побратими, бійці 13-го батальйону. Події під Вуглегірськом, коли Сергій втратив ногу, не згадують. Тоді у підрозділі тероборони було більше 100 поранених, 20 загиблих, 5 полонених. Говорять про те, хто як живе зараз. Ті люди, які, з якими ти пройшов, які бачили тебе, кого ти бачив, знаєш, хто на що здатний, і воно якось більш скамульовує, стягує, зближає. Після поранення, коли він потрапив у шпиталь, була інформація, що ампутували одну ногу і друга нога під загрозою. Пішов кліч, певне, що давайте допоможемо врятувати йому іншу другу ногу і зберемо кошти для того, щоб допомогти її врятувати. Це дійсно було зроблено. Сергій наш на сьогоднішній день, він з однією ногою, одна на протезі. Тобі ж одну ногу врятувати нам, вважаю, що всім батальйонам вийшло. Я ж попросила майора повернутися спогадами до війни, до 13-го батальйону, до боїв під Вуглегірськом. 14 серпня 2014 року я приїхав в батальйон, як прикомандірований туди. А 18 серпня вже батальйон брав станицю Луганську. Друга ротація, 18 січня ми приїхали в Вуглегірськ, 29 січня мене туди вивезли, і все, і моя ротація закінчилась. Це не вихід, що лягти на диван там, випити стакан горілки і плакатися, що я воював, і мене там усі кинули, мене ніхто не любить і так далі. Ну, це проще всього. Наступний після поранення рік Сергій Великохатній провів у шпиталях у різних містах України. Між операціями, аби відволіктися, він взяв до руки шматок дерева та різець, які принесли волонтери. Дома ж треба було теж чим-то займатися, поки там до протезування. Ну, практично 2 місяці, які 3, навіть в коляскі. Тож то хлопцям позвонив, там, попросив, привезли там пару досточок. Сергій показує свої роботи. Вдома їх небагато. Він їх роздаровує. Все, що ми робимо для людей, буде жити вічно. Все, що ми робимо до нас, помре разом з нами. Більшість того, що я зробив, воно розійшлося по друзям, по знайомим. Кращий віддих – зміна діяльності. Тобто там щось поробив, утомився, прийшов тут, папіросу закурив, де посидів, подовбався, трохи віддихнув, пішов далі. Свої нагороди – Державний орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня та Народний лицарський хрест добровольця – ветеран не показує, але пишається. Зароблено кров'ю і потом, то да, воно важливо, є якась і згадка, і те, що люди, які посчитали нужним, да, що достойні цієї награди. Тобто, виходить, якщо нагородили, значить, я щось я робив, чи, по крайній мірі, намагався робити правильно.
Сама краща оцінка – це та, які дають люди. Від пропозиції зробити виставку в рідному місті ветеран відмовляється. Зроблю якийсь шедевр, тоді можна буде робити виставку. Про цю людину можна впевнено сказати так. Сергій Великохатній є гідним українцем. Хто хоче, той шукає спосіб, хто не хоче, той шукає причину.